13 травня біля села Косачівка Козелецького району виникла пожежа на торфовищі. До місця пригоди прибули рятувальники 5-ї державної пожежно-рятувальної частини з районного центру, а також місцева пожежна команда. На ліквідацію загорання на площі у 6 гектарів залучено один пожежний автомобіль, дві пожежні мотопомпи та 11 чоловік особового складу. Протягом 13 травня проводились роботи з ліквідації пожежі і рятувальниками зменшена загальна площа на 2000 квадратних метрів. Слід зазначити, що на сьогоднішній день на території Чернігівської області це вже вдруге виникає пожежа на торфовищі. Крім того, 502 пожежі зареєстровано у екологічних системах. Причиною такого становища є безвідповідальне ставлення громадян до вимог природоохоронного законодавства та протипожежної безпеки, а це спалювання сміття та сухої рослинності. Рятувальники Державної служби України з надзвичайних ситуацій звертаються до громадян та гостей Чернігівщини з проханням дотримуватись елементарних заходів пожежної безпеки та не допускати спалювання сміття, сухої рослинності у екологічних системах нашої області.